годиннику 7.00 час прокидатися, бодіритися та дізнаватися інформацію від програми «Ранок» на ЮА Черкаси. Так, а говорити нам буде про що, адже сьогодні маємо декілька тем для обговорення. І найперше ми дізнаємося про життя і секрети черкаських студентів, тому що я нагадую, що 17 листопада вони відзначали Міжнародний день студента. Також поговоримо про день працівників сільського господарства та дізнаємося, на мою думку, цікаву інформацію про цю сферу не лише на Черкащині, а й в усій Україні. Так, ну а ще сьогодні будемо мандрувати Черкащиною, адже вчора був день екскурсій. Тож, який туристичний маршрут ми підготували для вас, дізнаєтеся о 8.35. Ну а просто зараз пропоную дізнатися, які ж події відбулися цього дня в історії. Вісімнадцяте листопада запам'яталось такими подіями. 1626. Римський папа Урбан VIII освятив собор Святого Петра. Сьогодні цей собор є резиденцією усіх пап. 1775. Земельна реформа в Російській імперії. Завдяки указу Катерини II в територіальний розподіл введено губернії. 1883. Вперше на території Сполучених Штатів Америки була введена єдина система часу для всієї території. До цього кожне американське місто самостійно встановлювало собі час. 1918. Проголошення незалежності Латвійської республіки. 1933. Припинення політики українізації на українських землях. 1935. Початок Варшавського процесу. Тривав з листопада 1935 року до середини січня наступного року. На засіданні обговорювались та засуджувались дії ОУН з метою зменшення популярності цього руху в Україні. Проте вийшло навпаки. Після багатьох публікацій щодо процесу в тогочасній пресі популярність руху ОУН стала ще більшою. 1935. В латвійській столиці Ризі урочисто відкрито монумент свободи. У цей день народилися 1744 Нестор Амбодик Максимович, акушер, професор акушерства у петербурзьких госпіталях і повивальному інституті. 1786 Карл Мафія фон Вебер, німецький композитор, диригент і піаніст. 1859 Кость Левицький, найвизначніший політичний діяч Галичини кінця 19 століття, першої половини 20 століття. 1886. Софія Альбіновська Мінкевич, українська художниця, майстриня живопису та графіки. 1899. Андрій Кравченко, український військовий діяч, двічі герой Радянського Союзу, генерал-полковник танкових військ. 1913. Георгій Майборода, брат Платона Майбороди, український композитор, автор опер. 1927. Ельдар Рязанов, радянський кіно- і телережисер, поет, народний артист СРСР. За православним календарем 18 листопада День Ангела відзначають Григорій, Іоанн, Тимофій, Феофіл. Ось такими подіями запам'ятався цей день в історії. Наш ранковий ефір триває. Ми хочемо, щоб ви трішки збадьорилися і вже почали прокидатися. Отож, легкі фізичні вправи зранку надзвичайно корисні для нашого організму, на мою думку. І от виконувати зарядку необхідно, аби повністю прокинутися і зарядити організм силою та енергією. Доведено, що регулярні фізичні вправи чи не найліпша профілактика від вірусів. Це також прекрасний захисник від стресів і поганого настрою, вказано на сайті Мегаполіс. Так, отож, до вашої уваги декілька корисних властивостей ранкової активності. Ось завдяки ранковій руханці відбувається тренування нашого серця. Виконуючи зарядку вранці, ви підвищуєте вміст кисню у крові і, відповідно, забезпечите якісну роботу усіх наших органів.
Так, під впливом фізичної активності в організмі поліпшується крову і лімфообіг, а також кровопостачання серцевого м'яза. Прискорюється кровообіг, а все це усуває застійні явища після сну. Як пише сайт Мегаполіс, дослідники з'ясували, що щоденна ранкова зарядка допомагає позбутися навіть стресу і депресії. З'являється гарний настрій, тіло наповнюється бадьорістю і енергією, а ваша саме нервова система приходить у тонус. Так, а також щоденна ранкова зарядка покращує фізичну форму і самоорганізацію, сприяє піднесенню духу, самооцінки і настрою. Також навички самоорганізації дають позитивний результат у всіх сферах діяльності. Ти знаєш, Віко, якби ми кожного ранку не демонстрували зарядку з Максимом Долженком, я б її ігнорувала. Так, Таня, дивись, я хочу, щоб ти сьогодні трішки відпочила, не робила ранкову руханку, за тебе зроблю її я разом з Максом Долженко. І, я думаю, вправи ранкової зарядки ми покажемо вам просто зараз. Тож дивимось. Доброго ранку, друзі! Зараз ми будемо робити зарядку. Традиційно допоможе нам у цьому наш незамінний тренер Максим Долженко. Доброго ранку! Доброго ранку, Україна! Так, що ми будемо сьогодні робити? Ми знову прокинулись в гарному гуморі і почнемо фізичну активність, яка допоможе нам протягом цього дня залишатися таким активним і щасливою людиною. Так, ми будемо робити суто дівчачу зарядку? Сьогодні дівчача зарядка. Прекрасно, мені подобається. З чого ми почнемо? Ми проснулися, чай попили, не попили, це не суть важно, але можна і не пити, можна одразу. Після душу вийшов, потягнувся, ох, і почнемо. Да? І можна, дівчата люблять дивляться в дзеркало на себе, одразу можна зарядку прямо в дзеркало і робити. Тому ми дивимося, як в дзеркало, і стали так гарненько, красиво, і потягнулися вперед, і зробили вгору. І вниз. І ще раз. Вперед, вгору. І вниз. Це в нас така розминочка. Починаємо, да, з розминки. А тепер руки на стегнах, з рівною спиною пішла вниз. З рівною спиною. А потім круглу спину зробила вгору. Зробила вдих. І видих. І ще разок, да, з рівною. А потім залишилась і називається кішка. Кругла спина зробила, кішка рівну. Круглу, о, рівну. Тільки спинку. Коліна зігнуті, руки на стегнах. Окей. Рівна спинка, кругла. Рівна, кругла. Окей, піднялась. Руку вперед. Зараз будемо плутатися, але це легко. Накрила лівою. І ліву, праву штовхнула вперед. Є. І за пальці себе взяла. Є. Так, потягнула. Красиво, можна танцювати, включити музику, щось там собі робити. Це все піде. Взяла себе за лікоть, притиснула до себе. Плече вниз. Чудово, все правильно. Так, в дзеркалі продовжуються танці. Руку на, між лопатками і за лікоть назад. Потягнулась і зробила глибокий вдих і потягушки голову. Це ми розминаємо руки. Так, це ми розминаємо плечовий пояс і руки. Розслабилась. Так само. Права. Накрила. Тарарара. Бум. Вперед. О! Тільки Макарена згадала, одразу зробила правильно. За лікоть. До себе. Плече вниз. Притисла до себе руку, притискає, притискає, є. Таке відчути невеличке натягнення за лопаткою, так? Да? Так, да, відчуваю. Без болю, чудово, між лопатками. Лікоть назад, вдих глибокий, потягнулась, видих. Окей. Є? Так. Окей. Ну, я трішки вже збадьорилась. Збадьорилась? Я вже аж розігрівся. Робиш рух коліном нарізно, є. Зсередини, в сторону. Десь до 10 повторів, щоб не було боляче. З іншої, зі середини, в сторону. Добре, добре, добре. Поставили. Тепер ноги поставимо ширше. Поставимо ноги ширше, руки на стегнах. Широко, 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 широко. І виконуємо маленькі такі перекати. З ноги на ногу. Ага, це шкільна програма. Згадалася. Є, вже згадала, тільки ширше ноги, стопи вперед. Так, тазом назад. Супер. Зібрали ноги, руки на стегнах. І тепер ми розігріємо ноги дуже гарно. Ліва нога крокує назад, на носочок, залишається на носочку. І виконуємо згинання дві ноги, розгинання. Є руки внизу,
І можна подати руки вперед на кожен рух. Давай. Раз, присіли, повернулись. Дих, видих. Дих, видих. Окей. Є. Чудово. Ну, насправді, дівчача така зарядка, вона не складна. І можна зранку збадьоритися. Так, поміняли ногу десь. Разів по 10 кожна нога виконує. Якщо відпочила, все добре, можна зробити таких 3 підходи по 10 разів. Перевірити, чи все добре, гарно себе почуваєш, все нормально. Сідаємо на килим, ось якраз сюди. Так. І виконуємо декілька вправ, такий комплекс, який можна виконувати зранку, коли проснувся, для того, щоб і розвантажити спину, і при цьому прогрітися. Окей, спробуємо зробити це так. Ми виходимо вниз, лягаємо вниз. Розслабляємо повністю стопи. Лягаємо. Повністю лягаємо, розслабляємо стопи. Так. Руками, наскільки можливо, випрямляємо, руки піднімаємо плечі. Є, прогнулась, зробила вдих, пішла вниз, видих, поставила стопи, випрямила ноги, обережно через коліна піднялась таку планку. Є, з рівною спиною, тазом назад, потягнулася вгору, вирівняла спину і зігнула ноги в коліна, трішки зігнуть, а таз вийти вгору повернутися. Є, поставити, сісти на коліна. Сісти на п'ятки, розтягнутися. Тепер зробити такий рух, як кобра, да, називається в йогі. Переходиш вперед, супер, і випрямляєшся. Витягнути знову, лягла, з колін піднімаємося, виходимо вгору, піднімаємо таз, вгору. Є, вниз. Коліна, сідаємо на п'ятки. Як справи? Ну, трошки насправді складнувато. Складнувато для початку. Ну, вже ноги принаймні болять. Окей. Я вам дякую за таку дівчачу зарядку. Я думаю, що черкащанки побачили, як можна вдома робити такі речі. Я вам дуже дякую. Потренувалися, час подумати і про сніданок. І сьогодні б хотіла поговорити про бергамот, але не про чай з бергамоту, як ми звикли про це вважати, а саме про фрукт бергамот. Так, ось на сайті довідка.com зазначено, що бергамотом називається гібридний вид штучно виведеної рослини роду цитрус. Його отримали методом схрещування помаранча і цитрона. Це вічно зелене дерево, висота якого сягає від 2 до 10 метрів. Воно має досить довгі гілки, покриті такими тонкими гострими колючками, довжина яких 10 сантиметрів. Так, саме листочки, вони шкірясті, черешкові, еліптичної або довговастої яйцевидної форми, блискучі і загострені. Квіти у рослини великі, пурпурового або ж білого кольору, мають приємний запашний аромат. Вони бувають як поодинокі, так і зібрані в небагатоквіткові пучки. Плід бергамота кулястої або ж грушоподібної форми має трешарову оболонку. М'якоть складається з декількох сегментів, містить трохи насіння з кислувато-гірким смаком, а отож цвітіння рослини відбувається в березні або ж квітні, а самі плоди дозрівають ближче до грудня. Також, як зазначено на сайті довідка.com.ua, бергамот – це теплолюбиве дерево, тому воно може рости у відкритому ґрунті вологого клімату субтропіків. Зустрічається воно вздовж іонічного узбережжя в провінції Калабрія, Італія. Досить успішно вирощується в США, саме в Джорджії, також Бразилії та Аргентині. Найбільші і якісні плантації ростуть у південній частині Італії, а любителі екзотики можуть вирощувати бергамот навіть у домашніх умовах. А плід саме бергамота, він не надто смачний, він кисловато-гіркий, тому в кулінарії він не прижився. Але в місцях, де він росте, з нього готують мармелад або ж цукати. Так виробник продуктів Сицилії виробляє комерційний мармелад, застосовуючи фрукти як головний компонент. У Греції популярне зварене з цукром варення зі шкірки фрукта. Також в кулінарії бергамот застосовують для ароматизації страв, десертів, мусів, цукерок або коктейлів. Таня, ну наскільки
ми вже заговорили про кулінарію, ти знаєш, зранку вже, напевно, хочеться посмакувати чимось смачненьким. І наш Андрій Крижанівський традиційно о цій порі вже підготував для вас рецепт ранкової трапези. Отож, деталі дивіться далі у сюжеті. Вітаю усіх глядачів. Сьогодні хочу розповісти про те, як можна приготувати смачні, несолодкі завиванці з дріжджового тіста з сиром та зеленню. Для приготування цих завиванців ми будемо готувати дріжджове тісто. Для тіста нам треба взяти 400 грам борошна, на 400 грам беремо 15 грам сухих дріжджів, пресованих дріжджів. Якщо будемо використовувати сухі дріжджі, то будемо брати їх приблизно 5 грам. Крім цього, будемо використовувати 1 столову ложку олії, також 1 столову ложку цукру і пів чайної ложки солі. Крім цього, нам ще треба підігріти 250 грам або 250 мл молока. Власне, на молоці ми будемо і замішувати тісто. Якщо у вас немає молока, можете використовувати звичайну теплу воду. Молоко в мене зараз підігрівається. Підігріти його треба до температури, приблизно температури тіла, тобто 36-40 градусів. І на підігрітому молоці чи воді ми будемо замішувати тісто. Щодо начинки. Для начинки ми будемо використовувати одну крупну цибулину. Крім цибулі, будемо використовувати десь приблизно 120-150 грам твердого сиру, пучечок зелені, будь-якої в даному випадку в мене зелень кропу, можна змішувати, використовувати петрушку, кріп або суто петрушку, можна також використовувати і зелень кінзи. Ну і для того, щоб цибуля втратила свою гостроту, ми будемо її пасирувати, прогрівати на вершковому маслі. Вершкового масла нам треба буде взяти приблизно грам 50. Отже, приготування почнемо з того, що замісимо тісто. Поки воно буде висходжуватися, ми будемо готувати начинку. Одразу ж беремо миску, в якій будемо замішувати тісто, і переливаємо сюди підігріте молоко чи воду. Щодо температури, як визначити температуру рідини, на якій ми будемо замішувати? Обов'язково спробуйте рукою. Якщо рідина, молоко чи вода буде пекти в руку, то відповідно ця температура зависока і треба трішки дати охолонути рідині. Чому? Тому що якщо рідина буде надзвичайно гаряча, дріжджі втратять свою силу і вони не будуть давати можливості тісту стати пухкеньким після випікання. Після цього у молоко ми додаємо сіль, додаємо цукор, розмішуємо все це і перекладаємо сюди дріжджі. Все це ми повинні гарненько розчинити, щоб дріжджі не були грудочками. І вже потім почнемо замішувати тісто. Тісто, як ви бачите, ми будемо готувати безрозчинним методом. Тобто тісто готується досить швидко. Найголовніше його гарненько обмісити. Коли дріжджі розчинилися, ми всипаємо сюди борошно. Борошно обов'язково треба просіяти. Це необхідно не тільки для того, щоб видалити будь-які грудочки, які можуть бути в борошні, а ще для того, щоб у процесі просіювання борошно збагатилося киснем повітря, і цей кисень дасть можливість гарно працювати дріжджем. Отже, після цього всього, як ми все змішали, ми повинні вимісити гладеньке тісто, а в процесі замішування будемо додавати ще 1 столову ложку олії. Коли утворилася грудка тіста, тепер додаємо олію і закінчуємо вимішування. Вимішане тісто, воно гарно відстає і від стінок миски, і також від рук. Тепер ми можемо його накрити або ж кришкою, або ж рушником, або накрити плівкою харчовою. Поки тісто буде вистоюватися, ми приготуємо начинку. Для начинки ми розігріваємо сковорідку, перекладаємо туди вершкове масло. Поки воно буде розтоплюватися, ми повинні цибулю порізати якомога дрібнішими кубиками. Спершу ріжемо цибулю з такими довгастими соломкою, скажімо так, і вже потім, нарізуючи у поперек, у нас будуть дрібненькі кубики. Ну, як я вже сказав, необхідно цибулю спасирувати для того, щоб вона втратила свою гостроту. І у нас вже були більш такі ароматні, але не
гостропекучі завиванці. Цибулю будемо смажити буквально кілька хвилин. І ні в якому випадку вона не повинна у нас засмажитися до рум'яної кірочки. Нам достатньо буде, якщо цибуля просто стане напівпрозора. І це вже буде говорити про те, що вона готова для того, щоб її використовувати у начинку. Поки пасирується цибуля, ми потремо на дрібну тертку твердий сир. На дрібну чому? Тому що нам буде тоді зручніше розподіляти цю начинку по тісту. Коли ж сир потертий, ми повинні до сиру додати січену зелень. За бажанням можете додати будь-які приправи, які вам подобаються. Можна також використовувати сюди тертий мускатний горіх. Можна використовувати суміш італійських трав, прованських трав. Але ми зробимо такий класичний варіант – це буде сир, зелень і цибуля. За цей час тісто піднялося. Я його розкачав ось у такий прямокутник, якомога більший. Частинку цього прямокутника ми не будемо змащувати начинкою. Можемо одразу ж цю частинку для себе відмітити. Зробити таку складку. І тепер ми перекладаємо сюди спасировану цибулю і розрівнюємо її по усій поверхні, не заходячи до крайчику, не доходячи до крайчику тіста. Коли ми це зробимо, потім посипаємо сиром зеленню і будемо скручувати у вигляді завиванця. Тепер ми скручуємо такий щільний рулет із тіста. І на цьому краєчку, який у нас не накритий начинкою, ми робимо такі защіпки. Закріплюємо його. І тепер оцим швом кладемо донизу. І рулет будемо нарізувати у поперек на порційні такі завиванці. І у такий спосіб ми будемо їх перекладати на дечку для випікання. Ріжемо десь приблизно 3-5 см шириною і обов'язково приплескуємо. Тепер ми завиванці накриваємо борошником або харчовою плівкою, даємо постояти 15-20 хвилин для того, щоб вони висходилися, піднялися. І потім ми будемо змащувати їх яйцем і запікати в духовці при температурі 180 градусів протягом 15 хвилин. Коли ж наші завиванці випеклися, вони мають ось такий чудовий рум'яний вигляд. Ну, взагалі вони схожі ніби на плюшки або ж на ватрушки. Дуже чудове поєднання, власне, чому? Тому що ми готуємо їх не солодкими разом із сиром та зеленню. І, безперечно, ми можемо споживати їх і до сніданку, а також взяти з собою на роботу. Я вам бажаю смачного, вдалого дня, до зустрічі! Що ж, сподіваюся, Андрій Крижанівський допоміг вам вирішити ваші проблеми. Якщо ви, наприклад, сумнівалися, що ж таке приготувати для всієї родини, причому багато, щоб це було ситно, то сподіваємося, що ви дослухаєтеся до нашого кулінара і приготуєте ось такі цибуляники, якщо ви народінок їх називають. Так, але ти знаєш, мені здається, що все-таки до таких страв не вистачає якогось напою. Тому як ми вже сьогодні попередньо говорили про бергамот, корисним також ще є і чай з бергамоту, який я, до речі, дуже полюбляю. Тому якщо ми вже зазначили, що його не можна вживати саме так в кулінарії, використовувати лише як масла або ж якісь приправи, то от чай з бергамотом можна вживати однозначно. Так, бергамот може зміцнити вашу імунну систему при герпесі, допоможе при бронхолегеневих запальних процесах і хворобах серцево-судинної системи і також приведе в норму ваш артеріальний тиск і рівень холестерину. Також він допоможе впоратися з проблемами, що виникли у шлунково-кишковому тракті, поліпшить апетит, здійснить противірусну, дезінфікуючу і антисептичну дію. Особливо корисний чай з бергамотом при лікуванні запальних і саме інфекційних хвороб. Чому я сміялася, Вікторія? Тому що от згадуючи свого маленького
братика двоюріднього, він завжди говорив чай з бегемотом. Тому з бегемотом? От, так. От сьогодні я сама називаю чай з бегемотом, а не з бергамотом. Отож, такий звичайний, здається, напій має скільки таких корисних, на мою думку, властивостей. Так, тож нехай ваш сніданок буде смачним, чай з бегемотом і цибуляниками. Ну що ж, далі ми продовжимо спілкуватися зі студентами, адже я нагадаю, що 17 листопада, тобто вчора вони відзначали своє, ну, не професійне ще, але студентське свято. О деталі будемо говорити далі, а поки пропонуємо переглянути музичний кліп і випуск новин від наших колег. За прогнозом черкаських синоптиків, температура повітря по місту та області 18 листопада вночі від 4 тепла до 1 градуса морозу, вдень від 7 до 12 градусів тепла. Мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Атмосферний тиск підвищений, впродовж дня повільно зростатиме. Відносна вологість повітря залишиться високою. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, на початку тижня центр східного антициклону переміститься північніше. Надходження тепла послабиться і температурний фон в нашому регіоні почне повільно знижуватися. Уже в наступний вівторок можливий перехід середньодобової температури повітря через плюс 5 градусів у бік зниження. Доброго ранку, друзі, прокидайтеся разом з нами. Я нагадую, що вчора, 17 листопада, своє свято відзначали студенти. Саме тому до нашої студії ми вирішили запросити студентку другого курсу Черкаського державного технологічного університету Юлію Загоровську та Богдана Кулинча. Він випускник ЧДТУ 2014 року, також майстер спорту з футболу і золотий переможець 15-х літніх паралімпійських ігор 2016 року в Ріо-де-Жанейро. Доброго ранку. Доброго. Юля, найперше тоді запитання до вас. Які взагалі враження від студентського життя, провчившись уже 2 роки? Насправді від студентського життя неймовірні враження, особливо якщо ти активний студент, береш участь у різних заходах, а також у студентському самоврядуванні. Ти набираєшся багато досвіду, спілкуєшся з новими для себе людьми, а також тримаєш взагалі жагу до навчання. І це все взагалі круто. Ну ось коли вступила так ось на перших там місяцях свого навчання, щось було складно? Ну, на початку було складно, напевно, багато людей, адже на початку в школі менше все-таки людей навчається. Тут ти зустрічаєш дійсно своїх знайомих, знайомишся з новими викладачами, тому що вони постійно змінюються. То були дійсно складнощі, але це перший місяць, а потім тобто адаптація прийшла успішно. Так, так, так. От від першого тижня, можливо, місяця взяла для себе таку позицію, що повинна бути активною студенткою і брати участь у будь-яких заходах. Так, так, звісно. Перший мій виступ це був в університеті, це дебют першокурсника, де, в принципі, і вдалося себе проявити трішечки. А як саме проявило? Нам просто цікаво. Я раніше займалася співом, і ось таким чином ми з одногрупницею виступили, і тоді, в принципі, почалося більш активне життя, і тоді вже пішла до студентського самоврядування. Ну, ось коли я згадую своє студентське життя, ось ми, до речі, останні одногрупниці, так склалося. У нас була традиція. Ми, наприклад, коли отримували стипендію, ми ходили в кіно, або ну от якось свою кожну стипендію ми святкували. У вас є якісь певні традиції, можливо, не пов'язані зі стипендією, студентські якісь? Напевно, зі стипендією у нас нічого не пов'язано. Так, щоб якихось традицій саме в університеті є. Для студентства ми влаштовуємо наше шоу постійне кожного року «Міс-семістер ЧДТУ», там, де кожен студент себе по-своєму проявляє, так як і дівчата, так і хлопці, дебют першокурсника, а також студент року. Богдана, як щодо вас, от які ваші були враження від навчання, зважаючи на те, що ви вже випускник? Та враження найкраще. Студентські роки ми всі знаємо по собі, да, що це найцікавіші роки. Ти начебто вже такий більше-менш дорослий, але тим не менш в тебе ще немає якихось таких серйозних обов'язків і більше є часу вільного
для дозвілля, скажімо так. Традиції були? Традиції, ну я б сказав би навпаки, що студентське життя, вони, ну, традиції ті, що пов'язані з університетом, що Юлія сказала, я ще добавлю, що в ЧДТУ таку важливу частку приділяють спорту, постійно проводимо там із футболу змагання, із баскетболу, там кубок ректора, весняні кубки, в універсіадах різних приймаємо участь. А от з такого, скажімо, не загальноуніверситетського, то я б назвав студентське життя більше імпровізацією такою. От сьогодні так карта лягла, вирішили. Сьогодні така традиція, пішли. Ну, всі ми були студентами, всі ми тікали з пар, всі ми десь якісь робили такі імпровізації, тому це весело, це цікаво. Ну, Богдане, у 2014 році ви закінчили університет, зараз ви вже викладаєте у студентів дисципліну, так я розумію, якусь. Як то воно бути, переключитися із студента на викладача студентів? Ви знаєте, це по-своєму цікаво також. Ну, тут ти вже з пари не втечеш, да, тобі домовлятися немає з ким, ти приходиш один, де тебе чекають. Цікаво, коли от сам процес підготовки, тому що хочеться, щоб в тебе на предметі, на парі було цікаво от, спілкуватися з молодими людьми, щоб коли вони приходять, у їх є бажання, і ти якісь доносиш їм певний матеріал, їм це цікаво, ти від цього отримуєш теж якесь задоволення. А чи пробачаєте ви, можливо, якісь їхні такі жарти, можливо, над вами? Можливо, те, що вони дійсно також не приходять на пари чи тікають? Я думаю, студентів зараз тільки Юля проснулася, всі останні сплять, можна казати. Звичайно, що пробачаю, але я сам був студентом. Ну, знову ж таки, дивлячись, якщо це не виходить за якісь певні рамки. Ну, всі ми люди і всім абсолютно, якщо це якийсь там вдалий жарт, то чому ні? Тобто входите, розумієте, так, своїх студентів намагаєтеся? От, на вашу думку, крім того, що варто гарно ще навчатися, що ще потрібно зробити кожному студенту за період навчання, от, щоб його саме цей період запам'ятався найбільше? Та взяти максимум з усього, які в тебе можливості, і на самому ділі студентів дуже багато. Там від починаючи шкіру, хтось є хесь до спорту, займається спортом, когось до науки, займається наукою, і так когось до якоїсь поезії, творчості. Ну, тут дуже багато. У тебе пари, ну, в принципі, в першій половині дня, да, загалом. Друга половина дня в тебе готова. Для підготовки якоїсь і абсолютно вільна. Тобто її треба використовувати по максимуму. В тому напрямку, в якому, ну, в тебе є здібності їх розвивати. Ну, це дійсно той час, якому треба максимум себе проявити. Ну, а з часом буває так, що я, як зі свого власного досвіду скажу, що буває не хочеться йти на пару. Як все ж таки зацікавити студента, щоб він оці просто не те, що не хотів, а от просто біг на пару, чи такого не може бути? Ні, ну тут зрозуміло, що якийсь потрібно застосовувати і креатив, і якийсь новий матеріал, ну, не використовувати, скажімо, відходити вже від якоїсь радянської школи, да, там, де ми знаємо ту всю систему, де є там якісь чергові, ти на кожну пару якісь назначення робиш. Ні, я, в принципі, стараюся, більше ми з колегами йдемо в такому напрямку, щоб, ну, якось бути, певна субординація була, але бути на рівні все-таки студентами, да? Щоб вони, я сам не люблю, коли над тобою стоять, декають з-під палки щось робити. Тому от якось таке, щоб так зацікавити їх, так донести той матеріал і так їм поставити завдання, щоб вони це прийняли як їхнє бажання це зробити, а не як моя потреба до їх. Тобто трішки маніпулювати, так я розумію? Ну так. А Юлю, в мене запитання до тебе. Що б хотілося, можливо, от саме тобі змінити у процесі навчання? Чого тобі ще не вистачає, так можливо, скажімо, для повного щастя? Напевно, я б хотіла б від наших студентів більше бачити ці активності і жаги до студентського життя, щоб вони розуміли свої можливості на даний момент. Дійсно, Богдан сказав, що студенти зараз мають багато можливостей, а це і поїздки за кордон, це взяти участь в якихось міських заходах і всеукраїнських. Тобто студенти багато можливостей мають бути стипендіатами, також більш на європейському рівні.
Юрій, скажи, будь ласка, вчора був День студента. Як його святкували? Ви на рівні університету, на рівні групи святкували? Яким чином це відбувалося? Святкування в нас відбулося у четвер. Це в нас було офіційне нагородження студентів від нашого ректора, від адміністрації. А потім ми, студентська рада, влаштували для студентів вечірку у клубі, де вони, в принципі, отримали максимум задоволення. Ось такі заходи, взагалі, не тільки там вечірки в клубі, а взагалі ось, наприклад, якісь активності, да, наприклад, якщо люди там беруть участь у змаганнях, студенти, так, якщо вони відбуваються якісь заходи і вони там всі разом перебувають, чи це об'єднує їх між собою? Так, звісно. Вони дізнаються одне про одного більше, потім, це знаєте, вони навіть йдуть по університету, здоровкаються одне з одним, це вже знайомство, це вже є до кого звернутися у будь-яку хвилину. І, в принципі, це також свого роду студентське життя, да, і задоволення від цього. А от чи активно вони долучаються, окрім того, що можна якийсь час просто відпочити, до якихось студентських забавок? Можливо, те, що не пов'язано потім зі святкуванням, а от якась активність, якесь свято, потрібна допомога. Чи всі так легко йдуть? Це в залежності від того, як це преподнести. Тобто, якщо ми якісь відео, в нас є профіль в інстаграмі, також якщо ми якісь відео постимо, ми показуємо їм, що таке відбудеться, а ми новини також в себе. Тобто, ми намагаємося по максимуму показати студентам і залучити їх до активності. Юр, ви, я так розумію, в студентській раді, правильно? Так, я зараз виконую обов'язки голови студентської ради. Ага, тоді скажи, будь ласка, яким чином, якщо ви хочете організувати якийсь захід, чи враховуєте ви інтереси студентів, що вони б хотіли побачити, наприклад, чи ходите ви там по групках, запитуєте, по різних спеціальностях і запитуєте, а що б ви хотіли побачити, а як би ви хотіли провести своє дозвілля? Так робите? Звісно, ми цікавимося, але так, більше організацією займаємося ми, а також в нас, в принципі, є голови студентських рад факультетів, які спілкуються з старостами і далі старости з групами, і тому і так і розходиться інформація, і так ми, в принципі, дізнаємося, що б студенти хотіли побачити. І також є профіль в інстаграмі, де ми можемо запитати студентів, що б вони хотіли побачити. Богдана, як у вас відбувалося святкування Дня студента? Чи були у вас якісь певні традиції? Ми збиралися якось от таких от масштабних. Я пам'ятаю, у мої роки не було таких, як зараз є можливості у студентів організовуються якісь загальноміські там студентські паті. Окремо кожен університет на загальному рівні проводить святкування Днів студентів. Ні, у нас було це все якось в такому меншому масштабі. Ми групою збиралися і якогось певного, що кожен рік ми тільки так святкуємо, я ж кажу, ні, не було. Ми старалися кожного року якийсь там креатив, вирішували це зазвичай там за день, за два, за тиждень максимум до початку. Рік там не було такого, що рік думали. А в тому плані, от я трошки хочу доповнити, мабуть, Юлю, в організації, от я з свого боку навіть як і викладач уже, якщо певну якусь інформацію доносиш, тобі на даний час достатньо донести одній людині. А потім в нашій технології, у всіх є групи в Вайбері, у всіх є якісь засоби. За допомогою інтернету це все розходиться. Зараз організаційні питання дуже просто і легко вирішити. Вже у ролі викладача вас вітаєте з Днем студента? Ні, з Днем студента ще не вітали. А як ви вітаєте своїх студентів? Можливо, щось їм пробачите? Знаєте, я в п'ятницю вітав на першій парі тих, хто прийшов все-таки в четвер після святкування. Як вітаємо? Знову ж таки, хочу відходити від оцих всіх якихось радянських таких, багато студентів ще запитує, а ви за відвідування нам бали, добавите? Вас ніхто сюди палкою, це не школа, що там є обов'язкове навчання, ви сюди прийшли по бажанню, тому за відвідування, як би ні. Проявляйте ініціативу, той, хто завжди проявляє ініціативу, дійсно, які можуть бути заохочення в студентів? Це якісь їхні бали, за допомогою чого вони там на стипендію під час навчання, чи на четвертому курсі вони набирають там більшу кількість балів, щоб на п'ятий, на безкоштовне там перейти і так далі. Тому в таких планах заохочування таке.
Ми вам дякуємо за спілкування, за те, що поділилися своїми секретами студентського життя. І бажаємо вам лише натхнення для тебе, Юлю, щоб ти продовжувала творити і, можливо, заохочувати більше студентів. Вам, Богдане, бажаємо, щоб студенти з задоволенням приходили на пари, відгукувалися і були найбільш такими активними, ніж, можливо, нині є. Дякуємо вам за спілкування. Дякую. Нашим телеглядачам ми бажаємо гарного дня. Далі пропонуємо продовжити розмову про студентство і дізнатися саме, як живуть студенти у гуртожитку. Студентське життя сповна можна відчути, якщо ти живеш у гуртожитку. Саме тут вихованцям університету доводиться складати іспит на самостійність. По-перше, правильно планувати свої витрати. По-друге, власноруч готувати, прати та прибирати. А ще й вміти концентрувати увагу на навчанні. Але окрім того, найцікавіша частина студентського життя вирує саме в гуртожитках. Взагалі студентське життя дуже веселе. Чому я вибрала жити в гуртожитку? Тому що тебе оточують постійно друзі, в тебе є підтримка, в тебе є, тобто, твої товариші, які підскажуть тобі щось нове. Дуже весело. Життя в гуртожитку дуже веселе, різноманітне та гармонійне. Вечорами тут лунають гарні пісні. У вільний час студенти розважаються, спілкуються та діляться своїми враженнями про навчання. Студентське життя – це не є лише навчання. Дійсно, люди, які тебе постійно оточують, вони є великою підтримкою, великим натхненням взагалі в навчанні. І не дивлячись на те, що колись буває, можливо, щось не вдається, то завжди будуть люди, які тобі допоможуть і залюбки підтримують навіть в плані написання того самого домашнього завдання. Ну і, звісно, є традиції, в нас зараз, звісно, трішки менше, але раніше ми часто любили з друзями збиратися щочетверга, бувало за чаєм, граємо в монополію, спілкуємось, в кого як прийшли пари, хто що сьогодні робив, і тим самим проводимо спільно час. Ну і по понеділкам, взагалі я ще членом студентської ради, і в нас ще була така традиція, що після кожного засідання в понеділок ми спільно відвідували кіно. Також студенти разом відпочивають і святкують дні народження. У кожній кімнаті започаткували власні традиції. Звичайно, мені подобається навчатися і в університеті, і в гуртожитку мені подобається жити. Я дуже сильно хвилювалася, як буде все це відбуватися, але мені, в принципі, подобається. Я розповідаю всім друзям, як мені цікаво, весело. Навіть те, що я просто переїхала до міста Черкаси, мені вже це подобається. Тут є багато місць для розваг, і ми, в принципі, намагаємося весело проводити час з друзями, і найчастіше це сусідки по кімнаті мої. Наприклад, якщо в когось день народження, ми збираємося всім блоком, або навіть виходимо на поверх, в коридор, і всі святкуємо разом когось одного день народження. І це дуже весело, цікаво, і я думаю, що такі моменти запам'ятовуються на все життя. Гуртожиток – це ще й спільне приготування їжі. Ну як спільне? Так вважають лише хлопці. Що ще круто в гуртожитку, так це, що от я думаю, що всі розуміють, що батьки з дому завжди дають полуфабрикати. І в мене трапилась така ситуація, що коли я взагалі не люблю готувати, але коли я розумію, що поруч є люди, в принципі, з якими можна домовитись, то в будь-який момент можна взяти те, що тобі дали вдома, прийти до своїх подруг, і вони вже тобі приготують його в кращому вигляді. У вільний від навчання час у гуртожитку можна завітати до спортивної кімнати. Саме тут студенти мають змогу навчитися грати у теніс та шашки, а ще вигадати власні спортивні ігри. В нас є на 6-му поверсі, в першому гуртожитку, теніс, тобто хто забажає, може прийти і пограти в теніс. Я також граю, також ми любимо грати в волейбол, всі дружно збираємося і йдемо на вулицю грати в волейбол. Це здебільшого влітку.
Про дозвілля студентів дбає і студентська рада. Різноманітні свята не обходяться без веселощів. Робимо студентське життя більш цікавим, яскравим, бо, як я вже сказав на початку, що лише займатися навчанням – це скучно. Бо студентське життя – це дійсно один з кращих періодів в нашому житті, і потрібно, щоб по завершенню навчання нам було що згадати. І от ці заходи, які ми робимо для студентів, вони якраз є залогом того, що після завершення навчання вони будуть згадувати як прекрасний період свого життя. І, звичайно ж, День студента. Більшість вихованців університету зазначає, що найяскравіше його святкувати саме у гуртожитку. Наприклад, на День студента ми завжди, у нас є хол, ми завжди виносимо столи, стільці, купляємо їжу і всі разом святкуємо. Кожного дня студента до мене дзвонить тато, мама, вітають мене, бажають мені успіхів в навчанні, друзі також вітають, я вітаю друзів, тобто все взаємно. Мій перший день студента, на жаль, я хворів, і коли всі друзі святкували, я сидів вдома з градусником і думав, що ну як так, це ж мій перший день студента, і я його провожу в ліжку. Але я ж кажу, що мене круті друзі, і не дивлячись на це, коли я все ж одужав, ми все ж спільно провели класний час, ми з ними сходили на фільм, а потім поговорили, випили чаю. Ну так, а от другий день студента, це все ж таки було зв'язано з організацією. Ми студентською радою зробили для наших студентів вечірку, в гуртожитку це було, де кожен бажаючий міг спільно зі своїми друзями класно провести час та просто потанцювати, насолодитися цим днем. Особисто я відсвяткувала день студента, сидячи вдома за ноутбуком, працюючи з підручниками, так вийшло. Але я знаю, що багато хто відвідував клуб, ходили в кіно, і також весело провели час. Ну що ж, хочу подякувати студентам, що вони відкрили двері своєї кімнати, показали, як вони живуть, як вони проводять свій час. Ну а ми далі продовжуємо розповідати вам про студентство. Так, і от є певні традиції, які у кожної країни вигадані свої. Можливо, всі студенти знають, що означає посвята в студенти, випускний або ж екватор, але це ще не все. Далі ми вам розповімо про це, але вже після музичної перерви та випуску новин. За прогнозом черкаських синоптиків, температура повітря по місту та області 18 листопада вночі від 4 тепла до 1 градуса морозу, вдень від 7 до 12 градусів тепла. Мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Атмосферний тиск підвищений, впродовж дня повільно зростатиме. Відносна вологість повітря залишиться високою. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, на початку тижня центр східного антициклону переміститься північніше. Надходження тепла послабиться і температурний фон в нашому регіоні почне повільно знижуватися. Уже в наступний вівторок можливий перехід середньодобової температури повітря через плюс 5 градусів у бік зниження. Вітаю вас. Ми продовжуємо розповідати вам різні новини, обговорювати різні теми. І настав час для нашої традиційної понеділкової рубрики «Зробили разом», в якій ми розповідаємо, як громада покращує своє життя, створюючи різні проекти. І ось цього тижня наша колега Галина Компанійць вирішила у будущем. Що ж там створили, згуртувавшись влада та суспільство, дивіться далі у сюжеті. Село Будище розташоване за 25 кілометрів від Черкас. І в останні кілька років сільська громада значно покращила свій благоустрій. На цьому місці у 2010 році, як я прийшов сільським головою, росли кущі, проживали дикі лисиці, діти ходять по цьому тротуару в школу. Але благодаря нашим жителям і нашим працівникам наших установ, де ми взяли, зачистили все. Також в те время попросили техніку для корчування пеньків.
бо тут раніше росли старі осокора, які повирізали, вони трухлі були, покорчували пеньки, вигребли всю територію від коріння, від хмизу і облаштували спочатку посадку нових молодих беріз. Потім зробили дитячий майданчик і також потім після того зробила прекрасний парк, який існує на сьогоднішній день, який наші жителі його називають «Маленькою Швейцарією». Григорій Приходько на посаді сільського голови вже другу каденцію. За цей час, розказує громада, разом зі спонсорами-підприємствами зробили немало для благоустрою і розвитку. Близько 28 стихійних сміттєзвалищ прибрано. Налагоджено роботу в селі, комунальне, створено було комунальне підприємство «Турбота-2011», яка на сьогоднішній день вивозить тверді побутові відходи від населення і надає послуги по прогортанню снігу та обслуговує вуличне освітлення. Закупили в 2013 році дитячий майданчик за кошти місцевого бюджету, закупили спортивний майданчик, який встановлений на території загальноосвітньої школи. Також за клопотанням сільської ради спільно зі спонсорами проведено капітальний ремонт центральних вулиць Будища. Для безпеки руху і пішоходів встановлено лежачі поліцейські та дорожні знаки. Повністю зроблено нову центральну дорогу. Слава Богу, є і магазини, є і в магазинах, і в усьому, і заробітки є, оці курочки, та молодежі є, де робити. І хати люди купляють, бо людські села повимирали, старі ж такі. А молодіж покидала, бо немає заробітка, а в нас, слава Богу, усе добре. Ви даєте, дивіться, ви горішки, да, там, гарбузики, щось торгують, беруть у вас? Та, як коли куплять, як коли ні. Як нема людей, холодно нема, то ми так вийшли, та погуляли, та побазарували, та і додому. Багато років у Будищі діяла сільська амбулаторія. Нині завершується будівництво її сучасного приміщення за державною програмою співфінансування. 600 тисяч гривень дали спонсори, 56 тисяч – сільська рада на обладнання. Тепер будищани сподіваються, що сюди прийдуть працювати і молоді лікарі. Змінилося, звісно, і парк у нас і зробили, ну, для дітей і такий парк. І ось цей хвак поставили, тут буде в нас і койко місце, тільки денне. І дорогу це построїли, ну, красоту наводять. Багато проблем у селі було через підтоплення людських садиб. Дренажні канали, закладені на колишній болотистій місцевості ще у 70-ті роки минулого століття, вже не працювали. Численні листи людей до різних інстанцій завершилися традиційними відписками про нестачу коштів. Поки врешті 2 роки тому будищанська громада разом із підприємствами-спонсорами, які дали техніку і пальне, зрушили проблему з місця. Тоді самі люди встали, зверталися до керівництва, маючи таке підприємство на території, почали звертатися до підприємства з проханням розчистити ці дренажні канали. Протягом 2 років нитьйом, катанням, але ж таки добили свого, профінансували, розчистили. Хай не так, як хотілося б, але ж частково ці дренажні канали свою функцію виконують. Для цього каналу розчистки вистачить 7 років, розмірковий активіст Євген. А загалом людям треба більше дбати про довкілля, вважає він. Щоб люди розуміли, по-перше, в якому місці вони мальовничому живуть, і, по-перше, щоб вони самостійно не засмічували ту територію, там, де вони знаходяться. У нас є ряд скважин безпосередньо в горах з мінеральною водою, які також засмічені. Хотілося б, звісно, їх розчистити, дати їм якийсь лад. Сільський голова Григорій Приходько розповідає, що наступного року планують продовжити ремонт доріг, налагодити боротьбу із незаконним вивозом сміття, бо лише 1/3 людей поки що уклали відповідні угоди. А от найближчий глобальний план – визначитися зі створенням об'єднаної територіальної громади. Нині до Будищанської сільської ради входять села Будище, Лозівок, Єлизаветівка і Новоселівка, де мешкають більше 2800 осіб. Зараз тривають активні перемовини із сусіднім Свідівком. Згідні об'єднуватися Свідівоцька сільська рада із Будищами, але сьогодні не можемо визначитися, де повинен бути центр. Чи в Свідівку, чи в Будищах. Жителі села Будище тільки бачать центр у Будищах,
а депутатський корпус Свідівоцької сільської ради бачить тільки центр у Свідівку. Так, бюджет Свідівка більший, але на території будища знаходиться більше діючих підприємств, які наповнюватимуть бюджет майбутньої об'єднаної територіальної громади. Тож у підсумку громада виграє, розмірковує Григорій Приходько. Я не проти, як громада. Ми зробили 7 сходок населених пунктів. Громада сказала, що центр тільки в будущих, тому що у нас не одне підприємство на території, яке працює. У нас працює рибколгосп «Пільшана», і ДП «Перемога Нова», і працює цех по обробці деревини. Люди роботою забезпечені, і наше село на сьогоднішній день не притухає, так як кажуть, а наоборот розвивається. Громада – великий чоловік, мовить народна мудрість. І розумно створивши майбутню об'єднану територіальну громаду, люди зможуть робити більше спільних справ для розвитку своїх сіл. Доброго ранку, прокидайтеся разом з нами. Нагадую, що ви дивитесь програму «Ранок на ЮА Черкаси». Сьогодні поговоримо і про свято День працівників сільського господарства в Україні. В 2019 році цей день припадає саме на 17 листопада. Засновано свято у 1993 році, а от святкові заходи включають вшанування працівників сільського господарства і всього агропромислового комплексу, як зазначено на сайті «Ділова мова». Так, традиційні святкові заходи в третю неділю листопада на свято працівників агропромислового комплексу. Це не тільки виставки агропромислової техніки чи презентації нових технологій, це і концерти, і ярмарки, і привітання офіційних осіб, і нагородження видатних фахівців і працівників, також фестивалі та унікальні майстер-класи вказано на вищезгаданому сайті. Так, тож, як пише сайт «Сталий розвиток для України», сільське господарство – це галузь господарства, завданням якого є забезпечення населення продовольством і отримання сировини для цілого ряду галузей промисловості. На відміну від промисловості, технологічний процес сільському господарства тісно пов'язаний з природою, де земля виступає в ролі головного засобу виробництва. Саме тому ця галузь має більший вплив на природне середовище, ніж будь-яка інша галузь народного господарства. Так, і як зазначено на цьому ж сайті, у сільськогосподарському виробництві зайнято близько половини економічно активного населення світу. Але цей показник не однаковий в країнах з рівнем економічного розвитку. А саме, в країнах, що розвиваються, цей показник дорівнює 2/3 і більше, тоді як у розвинених країнах менше, це 10%, а у США і деяких країнах Західної Європи він становить тільки 2-3%. Отож, агропромисловий комплекс є одним з найбільших і важливіших секторів економіки саме Черкаської області, в якому формується основна частина продовольчих ресурсів та має значні перспективи розвитку. За обсягами виробництва продукції сільського господарства на одну особу Черкащина посідає 5-те місце серед областей України. Агропортал ЮА розпитав у начальника управління агропромислового комплексу розвитку Черкаської області державної адміністрації Ігоря Колодки про особливість сільського господарства саме Черкащини. Так, і я хочу зацитувати його слова. Він зазначає, що потрібно відмітити, що площа сільськогосподарських угідь в області складає майже 1 мільярд гектар або 3,5% угідь України. А по виробництву сільськогосподарської продукції на душу населення Черкаська область займає перше місце в Україні. Наша основна ціль, як зазначає він, це продовольча безпека, тобто забезпечення населення високоякісними продуктами харчування власного виробництва. І саме завдяки аграріям області вона забезпечується. Якщо пройтися по цифрах, то, наприклад, виробництво продовольчого зерна перевищує його потребу у споживання у 2 рази, картоплі – у 6 разів, овочів – у 2 рази, олії – у 10 разів, м'яса – у 5 разів, молока – в 2 рази, яєць у 2 рази, і задоволення потреб населення у продовольстві у межах
межах його купівельної спроможності здійснюється в основному за рахунок продукції внутрішнього виробництва, зазначає Ігор Колодка. Так, отож, з усього вище сказано, можна зробити висновок, що якщо і надалі черкаські аграрії будуть відповідально ставитися до своєї роботи та удосконалювати технології, то сільське господарство нашої області матиме гарні показники. Але є такі люди, які, можна сказати, проживають уже наступне життя, вирушаючи з міста до села. І таким чином вони створюють там такі, на мою думку, гарні умови для покращення саме сільського господарства. І от у нас є такий герой, який розкаже нам детальніше у наступному сюжеті саме про органічне землеробство. Тож дивімося. Андрій Феофілов порається біля виноградника. Саме з нього розпочалася любов та цікавість до органічного землеробства. Чоловік вже 2 роки разом із родиною живе у селі Геронимівка. Саме тут і господарює. Я ж сповідую принцип органічного землеробства. Так, я не використовую кілька років вже ніякі хімічні засоби захисту рослин, а також хімічні добрива. Тому все, що я вирощую у себе, воно не тільки смачніше за магазини, воно ще й набагато корисніше. По-перше, це так зване ліниве, да, ведення господарства. Тобто, ну, насправді набагато менше роботи. Тобто, там, один з принципів органічного землеробства, наприклад, не перекопувати землю, і це одразу такий шмат роботи весною і зняв би. Кожну весну я брав лопату якось і, ну, всі там наймають трактори, здебільше площа, я брав лопату і оту всю сотку. Потім я зрозумів, йолки, це ж можна не робити, це вже такий плюс жирний до всього цього діла. А потім, ну, це цікаво, бо насправді це складніше, набагато складніше, ніж вирощувати в традиційний, так скажемо, спосіб. Але цікавіше. Андрій ознайомлює нас зі своїм городом. Тут росте і часник, і пекінська капуста, помідори, полуниця. Ці овочі та фрукти, за словами чоловіка, є екологічно чистими, адже вирощені природним чином, без хімічного застосування. Можливо, воно не буде виглядати, не буде мати такий товарний вид, як деякі такі наші штучні там огірки чи помідори, які нічим не пахнуть, які вирощені незрозуміло чим і незрозуміло чим є насправді. А все це ну, справжні овочі, справжні ягоди, це, ну, це природньо. Я не вважаю, що бур'яни – це погано. Бур'яни в мене виконують важливу функцію, вони удобрюють мій город. На противагу, так скажімо, традиційному веденню сільського господарства, коли всю цю траву спалюють. Підживлює свою городину чоловік теж природнім способом. Це органічні залишки рослин та кухонні відходи. Важливим у органічному землеробстві є і сівозміна. Андрій практикує сумісні посадки, розташування на одній грядці різних культур. Наприклад, цієї полуниці я можу сказати, що сівозміну можна проводити, не змінюючи місця вирощування тієї чи іншої культури, завдяки технології сумісних посадок і, скажімо так, невипулювання того, що сама природа тут вирощує, да, поряд зі мною, вона дозволяє, власне, не змінювати, наприклад, місце посадки цієї полуниці. Вона тут вже росте 5 років, да, хоча є обґрунтована така думка, що більше 3 років полуниця на одному місці не росте нормально, вона вироджується, вона часто хворіє, вона дуже там падають урожаї. У мене все нормально з урожаєм. Крім того, у господарстві родини є і кущі агрусу, малини, смородини та порічок. За словами Андрія, вони часто страждають від шкідників, але рятує їх господар теж природнім способом. Є кілька спеціальних агротехнік, які дозволяють боротися зі шкідниками, ну, скажімо так, без застосування хімічних якихось засобів. Ну, наприклад, ось 2 кущі – це калина, а це бузина. Вони обидва ці кущі дуже потерпали від тлі. Тля от буквально аж всі чорні були. Я упіймав 2 жучків сонечок, які називаються. Посадив їх сюди, за 2 тижні вони, ну, ви можете самі бачити. О, вон він сидить, до речі, цей жук.
а тлі нема. Ну, тобто сама природа подбала за мої кущі. Ну, але є також, наприклад, от ось кущ захворів, це якісь, мабуть, мікроорганізми тут, якась плісінь. Ну, це треба чимось, мабуть, попілом. Я протрошу це попілом і буду сподіватися, що воно допоможе і кущ одужає. У майбутньому чоловік планує розвивати органічне землеробство у Геронимівці. Своїми планами ділиться із нами. Я дуже хочу відкрити, започаткувати, так скажемо, великий пермакультурний центр у селі Геронимівка, який буде передбачати навчання цим органічним прийомам ведення господарства. Також я хочу там зробити ферму молочну, не тільки на коров, а овечі, ну, вівців завести або кіз, щось таке. Ну і, звичайно, город, продукцію, з якого я планую продавати містянам. І я впевнений, що вона буде користуватися попитом. Більше того, я зараз на своїй сторінці у Фейсбуці про це пишу, і в мене багато схвальних відгуків. Ну і було б що продавати, як то кажуть. Клієнт готовий. Працю на землі чоловік називає не роботою, а відпочинком. Зазначає, що це набагато більше розслабляє, аніж гаджети чи будь-що інше. Для мене все, що відбувається в цьому, на цій території, це відпочинок, це не робота. Бо я приїжджаю там з роботи, замість того, щоб сідати за телевізор, якого у нас, до речі, нема того, або за інтернет, який тут є. Та я виходжу там в сад працювати, в мене там невеличкий город, де також можна, ну, скоріше відпочивати, ніж працювати. Герой нашого сюжету розповів, що він своїм врожаєм забезпечує всю свою родину повністю продуктами харчування. Але щороку українські аграрії теж вирощують величезну кількість продовольства, якого з головою вистачає для того, щоб з'їсти самим і продати ще за кордон. Щоб продемонструвати грандіозні масштаби сільського господарства України, сайт BusinessView підготував кілька зрозумілих порівнянь. Просто зараз ми їх розкажемо. Так, отож, п'ятірка найбільших агрокомпаній країни володіє земельним фондом, який дорівнює площі самої Словенії. Так, і як зазначено на сайті Аграрне інформаційне агентство, Іспанія – лідер із виробництва оливкової олії у світі, але Україна виробляє соняшникової олії в 5 разів більше. Наша країна – світовий лідер у цій сфері. Це 28% глобального виробництва. Якщо вилити цю олію в Олімпійські басейни, знадобиться 1852 таких басейни. А якщо заповнити басейни іспанською оливковою олією, достатньо буде всього лиш 357 басейнів. Так, Україна також вирощує в 7 разів більше зерна, ніж кави є у всьому світі. У 2014 році в Україні зібрали 64 мільйони тонн різних зернових культур. Це кукурудза, пшениця, ячмень та інші. За цей же період у всьому світі зібрали 8,5 мільйонів тонн кавових зерен. Так, ну що ж, далі ми продовжимо розповідати вже вам про екскурсії, адже сьогодні також день екскурсій. Залишайтеся разом з нами. Ну а поки пропонуємо переглянути музичний кліп і випуск новин. За прогнозом черкаських синоптиків, температура повітря по місту та області 18 листопада вночі від 4 тепла до 1 градуса морозу, вдень від 7 до 12 градусів тепла. Мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Атмосферний тиск підвищений, впродовж дня повільно зростатиме. Відносна вологість повітря залишиться високою. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, на початку тижня центр східного антициклону переміститься північніше. Надходження тепла послабиться і температурний фон в нашому регіоні почне повільно знижуватися. Уже в наступний вівторок можливий перехід середньодобової температури повітря через плюс 5 градусів у бік зниження.
Доброго ранку. Ось така погода сьогодні нас очікує. Я нагадую, що сьогодні також день екскурсії, тому ми будемо розповідати про цікаві, на мою думку, місця на Черкащині, які можна відвідати у будь-яку пору року. Ти знаєш, Таня, я насправді ось обожнюю подорожувати, і в мене є навіть така невеличка мрія, поділюся з тобою, з нашими телеглядачами. Ось я хочу відвідати усі міста України, щоб в мене була карта, я там позначу, що я все-все відвідала. Так, Віко, ну ти знаєш, це все мені здається досить реально відвідати, але от моя така особиста порада, що варто розпочати з чогось невеличкого. Наприклад, для початку об'їздити, наприклад, всю Черкащину. До того це стало досить легко з винаходом різних мобільних туристичних додатків. Наприклад, я нагадую, що минулого тижня ми розповідали вам про додаток «Подорожуй Черкащиною». От, скориставшись ним, ти можеш дізнатися про всі такі цікаві, на мою думку, місця, а вже потім вирушати саме Україною. Ти знаєш, я вже завантажила собі цей додаток, вже там примітила, що я буду відвідувати, куди поїду, наприклад, на вихідні, чи, можливо, у відпустку. А от чи спробувала ти, наприклад, прогулятися саме Черкасами, нашим містом, і ось подивитися на нього з іншого боку? Ти знаєш, мені здається, що для мене вони стали такими буденними, ці Черкаси, що пройшовши навіть місця, я не помічаю, чи відбулися якісь зміни. Але маю деяку інформацію, яку дізналася на сайті iGov2World, де започаткували проект «Невідома Україна», і от що пишуть саме про Черкаси. Цитую. «Наймолодший обласний центр України. Туристичні Черкаси мають ще багато чого най. Це найзеленіше місто України. Бульвар Шевченка, головну вулицю Черкас вважають чи не найдовшим у Європі. Найвищий і найбільший за площею собор Свято-Михайлівський. Тут спроєктував особисто митрополит Черкаський і Канівський Софроній. Також найдовша черкаська дамба Кременчуцького водосховища, яка з'єднує Дніпровські береги біля обласного центру. В місті також відкрили унікальну скульптуру в повітрі. Це висока нота. Вона поки що єдина така в Україні. Тут діє єдиний в Україні буддийський храм «Білий лотос». А також у місті є багато інших цікавих об'єктів і незвичайних скульптур. Ну, особисто мені запам'ятався це пам'ятник гідранту. Я не знаю досі чого, але він справи на мене досить таке зацікавлення. І проходячи постійно повз, ти все рівно приходиш і споглядаєш. Так, це справді так. Не знаєш, Таня, мене насправді здивувала ця інформація. Багато чого я взяла для себе, тепер буду мандрувати містом і звертати увагу і на його архітектуру, і взагалі на ось такі родзинки нашого міста. Насправді дуже приємно, що у нашому місті створюються постійно такі додатки, завдяки яким можна легко подорожувати Черкащиною, що створюються проекти, такі якось ці пам'ятники. Так, це надзвичайно круто. Ми дякуємо тим, хто це робить і розвиває наше місто у сфері туризму. Ну, ти знаєш, ми ось розповіли про Черкаси, ось таку локацію собі обрали. Але насправді ось у Черкаській області є багато чого подивитися. І в кожному районі нашої області є ось така своя родзинка. Наша колега Галина Мазур вже готова поділитися і розповісти, куди ж можна помандрувати, в який район завітати і що там можна подивитись. У Черкаській області 20 районів. У кожному із них є щось цікаве та особливе. Тож ми вирішили нагадати вам, що можна подивитися у нашому регіоні. Вирушаємо до західної частини Черкаської області, а саме до Монастирищенського району. Його візитівкою є садиба Даховських, що розташована у селі Леськове. Палац збудований у 50-х роках 19-го століття. Це замок магнатів Даховських, зведений Казимиром Даховським на місці, де жив його дід. Це велика садиба в стилі англійських замків доби середньовіччя. Всього територія садиби займає майже 85 гектарів. Уманський район багатий на цікаві місця. Окрім відомого на всю Україну дендропарку Софіївка, тут є іще багато чого цікавого. Найперше у селі Коржова є діючий водяний млин 1825 року. Його особливістю є те, що всі механізми споруди та водяна турбіна працюють. А ось у селі Коржовий кут є долина Миколи Чудотворця. Саме тут, на поверхні гранітного каменя, виявили три відбитки людських ніг,
та відтиск собачої лапи. Люди вірять у чудодійну силу слідів. Лікарі ж констатують те, що у долині росте близько 280 видів лікарських трав. Тому тут допомагає не тільки віра і молитва, а й повітря. У селі Пугачівка цього району є церква Святої Трійці – найстаріша історична споруда краю. Пам'ятки архітектури загальнодержавного значення. Тризубна та триверхна церква збудована у 1761 році. Наразі таких на Черкащині залишилося лише дві. А ось Тернівський район нас приємно здивує палацом графа Шувалова. Його побудували у Тальному у 18 столітті. До цього тут була скеля кохання, чимало ставків, а також багато підземних ходів. А тепер тут знаходиться ця прекрасна побудова. У Шполянському районі у селі Лебедин є Свято-Миколаївський жіночий монастир. Його побудували у 1779 році. Історія цього монастиря досить насичена. Спочатку тут була величезна пожежа. Потім, за часів Радянського Союзу, монастир закривали. Вже згодом тут був дитячий будинок. І лише після розпаду СРСР монастир відродився. Поруч з монастирем є цілюще джерело. Німецькі вчені встановили, що у цій воді є дуже багато срібла. А ось Корсунь-Шевченківський район надзвичайно багатий на прекрасні визначні місця. Тут надзвичайні краєвиди. У Корсуні вас може приємно вразити цей розкішний блакитний палац Лопухіних. Його почали будувати у 18 столітті, як літню резиденцію на замовлення князя Понятовського. У 1799 році палацовий ансамбль перейшов у власність князя Лопухіна. Замок зведений у стилі романтизму з елементами неоготики і класицизму. Навколо палацу створили парк у англійському стилі площею 100 гектарів. В 1789 році всі роботи по зведенню садибних споруд були завершені. Але тут слід зазначити, що до них зараховували не лише палац, адже на території були збудовані стайні та оранжереї. Тепер же сучасники зазначають, що маєток князя Понятовського був визнаний одним із найбагатших на тодішніх землях Речі Посполитої. Ми мандруємо Черкаською областю далі, поступово наближуючись до східної частини нашого регіону і опиняємося у Каневському районі. Тут радимо вам завітати до Трахтимирівського півострова. Звідси відкриваються надзвичайні краєвиди, адже острів з трьох боків омиває Дніпро. За даними археологів, тут були стародавні поселення. У 16 столітті село Трахтимирів передали козакам, які побудували там свою інфраструктуру. Проте до наших днів нічого не збереглося. Залишилися тільки численні козацькі могили. Вони є місцевою історичною пам'яткою. Смілянський район вас також приємно здивує. Рекомендуємо завітати до села Мала Смілянка. Тут є гранітний кар'єр, де відкриваються надзвичайні краєвиди. Кажуть, що мільйони років тому тут був вулкан. А тепер це озеро глибиною до 80 метрів. А ось у Смілі можна побачити Успенський костел – найдревніша споруда цього міста, яку почали будувати у 1818 році. Римсько-католицький храм у неокласичному стилі в радянські часи використовували як зерносховище і будинок культури. На початку 200-х років у приміщенні сталася велика пожежа, а у 2006 році розпочалася реконструкція костелу, яка триває нині. Чигиринський район багатий на різноманітні козацькі легенди. Це край Богдана Хмельницького. А ще тут можна побачити, як жили за часів гетьманів. Для цього достатньо завітати до села Івківці. Але курс вам потрібно тримати до етнографічного просвітницького розважального комплексу «Зерноленд». Тут можна не тільки подивитися на всі знаряддя землеробства та хлібопекарства, але й взяти активну участь у всіх етапах зародження хліба, спробувати різні народні ремесла, самостійно зробити папір, постріляти з лука та багато чого цікавого. На території комплексу є музей, у якому зібрано безліч старовинних речей з околиць села. Ви можете доторкнутися до виробу і зрозуміти, як працює той чи інший інструмент. А ще саме у цьому селі є Семидубова гора. За однією з версій, саме тут похований Богдан Хмельницький. Виявляється, окрім відомого на всю країну Софіївського парку, у Черкаській області є ще один садовий парк. Розташований він у селі Васютинці Чорнобаївського району.
Будував його у 1977 році місцевий вчитель біології Іван Сивола. На території цього парку розташовано 250 видів трав'янистих рослин, а також більше ніж 300 видів дерев і чагарників. У селі Драбівці Золотоніського району також є церква Святої Трійці, побудована у 18 столітті. Будівля церкви не раз переносилась і перебудовувалась. Її реставрували в 70-х роках минулого століття майстри із Закарпаття, які і надали такого незвичного для нашої місцевості вигляду. Що ж, хочу подякувати Галині Мазур за те, що провела ось таке дослідження, багато чого дізналася для себе. Таня, от розповідай, зізнавайся нашим телеглядачам. Ти подорожуєш Черкащиною, де вже вдалося побувати? Вікторія, ти так сказала, зізнавайся, ніби я кожного дня після ефіру вирушаю в подорож. Ну, насправді, завдяки своїй професії я мала таке змогу побувати в багатьох містах і селах саме Черкащини. Бувала в Золотоноші, Смілі, в Каневі, в Чигирині бувала. Також мені запам'ятався саме, ну от, єдина моя проблема, це те, коли я їду десь подорожувати, я не можу запам'ятати просто, як називається кожна церква, кожен собор, кожне місце, де я побувала. І от, коли мене запитують, що ти там цікавого для себе відкрила, я говорю, ну так, я бувала там, але я не пам'ятаю, як воно ще називається. Я можу сказати, що от на мене справляє таке досить вражаюче дійство те, що я бачу от якісь відкриті простори, якусь архітектуру. І воно мене наскільки захоплює, що я навіть забуваю запитати, яку воно назву має, де воно знаходиться. Але ну багато міст вже відкрила для себе. Вікторія, тобто, як я так думаю, тебе? Ти наскільки захоплюєшся цією красою, що ти навіть не в тебе з голови просто вилітає ці знаєш, назви. Якщо мене посадити в автомобіль і закритими очами відвести в якесь місце, залишити, я напевно там і загублюся, тому що я не знатиму, де ще буду просто насолоджуватися краєвидами. Ну, головне, що ти не сидиш на місці, подорожуєш, мандруєш Черкащиною і відкриваєш для себе якийсь новий світ. Ну, ти знаєш, ти ось сказала, що твоя професія допомагає тобі багато чого дізнаватися і де подорожувати. Ось в нас з тобою спільна професія, я також подорожую завдяки своїй роботі. І ось нещодавно я побувала у Кам'янці, завітала туди у музей Пушкіна і Чайковського. І я вже готова з вами поділитися враженнями своїми і детальніше розкажу про це у сюжеті. Дивимось. При вході до музею перше, що ми бачимо, це пам'ятник Петру Іллічу Чайковському. Раніше в цих місцинах можна було побачити самого композитора, адже він приїздив сюди щоліта. Вже далі, піднімаючись на гору, нас зустрічає одна з найдавніших пам'яток Кам'янки. Зелений будиночок, який споруджений на початку 19 століття власниками містечка, родиною Давидових. У першій половині 19 століття цей флігель служив для відпочинку. Свого часу дуже полюбляв тут відпочивати і Чайковський. Він, надихаючись природою, писав свої музичні твори. Справжньою перлиною музею є ось цей рояль. На ньому грав Петро Ілліч Чайковський, коли приїжджав в гості до своєї сестри Олександри у Кам'янку. Саме тут він створив багато музичних композицій. Рояль належав всій родині Давидових. На ньому грали діти, дорослі, звичайно ж, сам композитор.
Цей рояль у нас звучить під час літературно-музичних вечорів, під час презентацій, зустрічей із музикантами, з композиторами. На цьому роялі також грають переможці всеукраїнського дитячого музичного конкурсу «Пам'яті Чайковського», який відбувається щороку у нас в Кам'янці в листопаді, в Дні пам'яті композитора. В одному з листів своїй сестрі він писав: «Я знайшов у Кам'янці те відчуття спокою і миру в душі, яке марно шукав у Москві та Петербурзі». До речі, ті самі листи, оригінальні фотографії родини сестри Чайковського, їхні особисті речі, меблі 19 століття, можна зараз побачити у музеї. Одним із найцінніших експонатів, представлених у цьому залі, є особисте піаніно композитора, яке було куплено спеціально для нього сестрою Олександрою. Нам здається, що хоча наше містечко воно невелике, але якась така надзвичайна аура, вона саме захоплює і захоплювала інших таких видатних людей, які сюди приїздили. Адже дуже цікаво є те, що Петро Ілліч Чайковський, він, бачите, він шукав якісь такі надзвичайні речі у простих речах. От, наприклад, він дуже любив прогулюватися простим таким лісом Тростянка, який нічим там не відрізняється з-поміж інших, але от саме наше містечко, що чомусь його приваблювали. Крім Чайковського, будинок Давидових відвідував двічі і Олександр Пушкін. Гостюючи у родини, поет багато часу проводив у їхній сімейній бібліотеці та брав активну участь у політичних дискусіях. Пушкін до нас приїздив за запрошенням саме Давидових, от відвідав наше містечко у 1920 році. От, і тут вже він з ними так ближче познайомився, почав товаришувати, і товаришував він з усіма декабристами. Бронзова скульптура ленінградського скульптора Дедікіна, вона була передана до нашого музею в 1954 році. От, ну і присвячена, звичайно, поету Олександру Сергійовичу Пушкіну. На території представлена не тільки садиба музею, а ще й літній театр. Ці лавочки з'явилися тут вже після створення музею. Раніше тут було багато охочих відвідати цю місцину. Вибудовувалися навіть черги. Саме тому тут зробили локацію для перепочинку. Тут і зачитували вірші, і співали пісні. Ми на власному досвіді переконалися, що Кам'янка – по-справжньому домашнє місце. Недаремно вона так притягувала до себе відомих особистостей. Тож, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Доброго ранку, прокидайтеся разом з нами. Вікторія, в мене до тебе запитання. Чи пробувала ти жити у ритмі лагом? Тані, насправді вперше чую про таке слово, і що це взагалі таке, навіть уявлення немає. Отож, я тобі скажу, що лагом – це шведський спосіб висловити феномен здорового глузду на практиці. Це слово буквально не перекладається. Детальніше про це я вичитала на сайті Мегаполіс, тож хочу поділитися з вами цією інформацією. Отож, перше правило лагом означає покидати робоче місце вчасно, бо це робить нас щасливішими. Загалом структура більшості шведських компаній горизонтальна, там немає ієрархії. Для шведів нормально, коли перед прийняттям рішення можуть висловитися всі члени команди, яких воно зачепить. Це стосується і новачків, і зовсім молодих фахівців. Шведи звикли довіряти одне одному, а тому вони не дивуються, якщо ви підете, наприклад, на півгодини раніше. Просто ви вже впоралися із своїм завданням на сьогодні, це ж для них очевидно. Так, і також, як повідомляють на сайті Мегаполіс, у Швеції віддають перевагу власноруч приготовані їжі та напоїм. Тут чудово усвідомлюють, що пригощання у кафе, барі чи ресторані коштує дорого. Натомість приготувати їжу вдома приємно, це приємно провести в колі час. Родини час. Так.
А отож ще є таке лагом в одязі. Це передусім зручність. Навіть навіщо носити високі підбори, якщо, наприклад, збираєтеся довго ходити пішки. Шведи своїх впізнають у будь-якій частині світу. Лише за вбранням, що навіть, як скажімо, і рота не встигнеш відкрити. Також лагом називають просту і регулярну фізичну активність. Нехай це буде щоденна якась руханка. Із сусідами просто небо. Ось зібрали своїх сусідів, придумали таке і давайте займатися руханкою. Також важливо рухатися. Шведи можуть проїхатися на велосипеді кілька метрів просто для того, аби купити каву саме ось в тому магазині. Також громадський транспорт тут теж полюбляють. Так, при цьому ще є така традиційна 15-хвилинна перерва вранці та вдень. Тож ми бажаємо, аби ваш понеділок був лагом і ось такі перерви були для вас нормою. Дякуємо, що були з нами. Зустрінемося вже завтра.